З 25 листопада по 10 грудня проводиться акція «16 днів проти насильства». Мета – привернення уваги суспільства до проблем подолання насильства у сім'ї. Більше про це поговоримо з начальницею Департаменту соціального захисту населення Миколаївської військової адміністрації Оксаною Єльчиєвою. Пані Оксано, вітаю вас. Добре. Така акція, вона відбувається щороку. Скажіть, наскільки важливо говорити на таку тему, як домашнє насильство в сім'ї? Насправді ця акція є дуже важливою, оскільки метою цієї акції є інформаційна підтримка, є надання інформації для людей, які є жертвами, які є особами, які постраждали від насильства. В цьому році ця акція набула як ніколи своєї актуальності, і дійсно хочу сказати про те, що ця акція привертає все більше і більше уваги, тому що в цьому році ми говоримо не тільки про насильство домашнє, не тільки про насильство за гендерною ознакою, а насильство під час війни. І хочу сказати про те, що на сьогодні фактично кожен з нас постраждав від насильства в умовах воєнного стану, тому що кожен з нас перебуває перше в стресових ситуаціях і постійно ми перебуваємо в стресі і в стані психологічного насильства, економічного вже зараз, да, також ми перебуваємо в стані безпосередньо обстрілювання постійних об'єктів критичної інфраструктури, що також негативно впливає на наше життя. Відповідно, кожен з нас так чи інакше постраждав від війни. В тому числі важливим питанням залишається надання психологічної допомоги тим особам, які проживали на тимчасово окупованих територіях. На сьогодні вони є деокупованими, є в нас вже можливість надавати таку допомогу. І, звичайно, тим особам, які проходили через блокпости, коли вони виїжджали, так, тим особам, які перебували в тимчасовій окупації. Тому на сьогодні ця акція, вона є досить важливою. Зокрема, у Миколаєві хто цим займається? Чи, можливо, є якісь мобільні групи, які виїжджають? Якщо так, то скільки цих мобільних груп? На сьогодні в Миколаївській області працюють як і загальні служби, які надають відповідні послуги, так і спеціалізовані. Що стосується загальних служб, то це в нас центри соціальних послуг, центри соціальних служб для сімей, дітей та молоді, які працюють фактично в кожній територіальній громаді. Вони надають послуги тим сім'ям, які опинилися в складних життєвих обставинах, які потребують додаткової соціальної допомоги. Але, окрім цього, в нас ще на території Миколаївської області працює більше 20 спеціалізованих служб, які надають відповідну допомогу. Що це за служби? Так? В першу чергу, це наші мобільні бригади, які працюють на території всієї області. 10 мобільних бригад створено за рахунок коштів місцевих бюджетів територіальних громад. 4 мобільні бригади в нас з початку війни знову почали працювати за рахунок коштів фонду ООН галузі народонаселення, за рахунок їхньої підтримки. І ми їм дуже вдячні за це, враховуючи те, що потреба в мобільній бригаді є фактично в кожній територіальній громаді. Що таке мобільна бригада? Мобільна бригада – це така відповідна служба, яка складається з трьох осіб. Це водій відповідної автівки, так, це соціальний працівник і психолог. Вони виїжджають в сім'ю у разі потреби і надають психологічну допомогу як і безпосередньо особі, яка постраждала від насильства, так і особі, яка вчинила насильство. Тобто це така можливість працювати як і з кривдником, так і з особою, яка страждає від цього насильства. Є відповідні програми, які застосовуються до кривдників, в результаті чого можна скоригувати поведінку. Також в чому плюс такої мобільної бригади? Це безпосередньо в її мобільності. Тобто вона може виїжджати в будь-яке безпечне місце, зручне для особи, яка страждає від насильства. Це може бути і сім'я у разі, коли, наприклад, що страждає від насильства жінка, наприклад, чоловік пішов на роботу, мобільна бригада в цей час може приїхати попрацювати з жінкою. Наприклад, також мобільна бригада в цей час може попрацювати з дитиною, тому що треба нагадати, що дитина також вважається особою, яка страждає від насильства. Навіть якщо вона над нею безпосередньо не вчиняється насильство, але вона бачить насильство над мамою або батьком, да, тобто вона є свідком цього насильства, вона також вважається такою особою, яка постраждала. Крім мобільних бригад, у нас працюють притулки для осіб, які постраждали від домашнього насильства, денні центри працюють також відділення інтегрованих послуг для осіб, які постраждали від насильства, і первинні служби, які надають відповідну соціально-психологічну допомогу. Хоч
сказати про те, що загалом таким особам, які страждають від насильства, надаються комплекс послуг. Да? Тобто це не тільки психологічна допомога і соціальна допомога, це, звичайно, і медична допомога, якщо є така потреба, це і допомога у відновленні документів, наприклад, да, якщо були втрачені документи, або, наприклад, особа, яка вчиняє насильство, сховала ці документи або вилучила їх в примусовому порядку у відповідної особи, яка страждає від насильства. Це і безпосередньо подання позовів щодо розторгнення шлюбу, да? Це подання позовів щодо визнання права власності, наприклад, на квартиру або інші якісь речі. Тобто це комплекс послуг, який надається безкоштовно, нагадую, так, всі послуги абсолютно особам, які страждають від насильства, надаються безкоштовно. За допомогою, в частності, юридичні послуги надаються за допомогою безоплатної вторинної правової допомоги, яка можна давати такі послуги безкоштовно. Також це послуги, наприклад, щодо влаштування дитини в дитячий садок. Це послуги щодо влаштування на роботу особи, яка страждає від насильства, за допомогою центрів зайнятості і тих вакансій, які є. Тобто це такий вагомий спектр послуг, в залежності від того, що потрібно в даному випадку особі, ми надаємо. Ну, звичайно, повністю всі права щодо отримання державних соціальних допомог, також в повній мірі, якщо чогось ще не отримує особа, вона може право це отримати. Ну і, звичайно, це психологічна допомога, яка дає можливість вийти особі з кола насильства, розірвати коло насильства, як ми завжди кажемо, тому що, як правило, акти насильства вчиняються не один раз, а це повторюється, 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 і, на жаль, з кожним разом все більше і більше жорстокіше це відбувається. Скажіть, будь ласка, як люди можуть звернутися в ці пункти? Є жінки, які не можуть дотелефонуватись до тих номерів, які вказані на сайті. От що їм робити в випадку, якщо в них немає мобільного зв'язку або інтернету? От куди їм звертатися? В кожному населеному пункті, в кожній територіальній громаді є відділ з питань соціального захисту населення, який може надати відповідні консультації. Також є соціальні працівники в старостатах, в територіальних громадах, які також можуть надати таку допомогу. У разі, якщо ви не можете додзвонитися по телефону, ви можете зв'язатися з департаментом соціального захисту населення, з нами безпосередньо за телефоном 098-031-31-41. Кого і за що карає закон? Треба особливо про це сказати, тому що на сьогодні є як і адміністративна відповідальність, так і кримінальна відповідальність за вчинення насильства за ознакою статі або за насильство за гендерною ознакою. В першу чергу, звичайно, це заборонний припис, який захищає особу, щодо якої вчиняється насильство, в форматі того, що поліція виносить певну заборону щодо наближення до особи, яка страждає від насильства. Також хочу сказати про те, що суди на сьогодні виносять відповідні також рішення, які передбачають в першу чергу це стягнення штрафу, да, за відповідно адміністративне правопорушення, але тут треба враховувати стан сім'ї, тому що якщо, наприклад, особа, яка вчиняє насильство, не працює і не має певних доходів, то відповідно цей тягар на сплату штрафу покладається безпосередньо на ту особу, яка щодо якої вчиняється насильство, наприклад, да, якщо ми говоримо про дружину, якщо вона працює, чоловік ні, чоловік її там б'є, да, мовно кажучи, або якісь інші вживає заходи, і потім приходить штраф, то відповідно, що дружина його має сплачувати. Тобто тут треба враховувати в залежності від матеріального стану і взагалі від ситуації в сім'ї. Але окрім цього, судді також застосовують зараз, і ми їм теж за це дуже вдячні, таку форму, як обов'язкове проходження кривдником програм відповідних по роботі з кривдниками, що це дає. Ми розуміємо, що, звичайно, самостійна особа, яка вчиняє насильство, вона не бажає, да, якось змінювати свою поведінку, і такі програми, які розроблені, да, саме в примусовому порядку, саме за рішенням суду, дають можливість все ж таки в примусовому порядку впливати на особу, яка вчиняє насильство, коригувати її поведінку і в подальшому або уникати зовсім таких дій з його боку або з її боку, да, або хоча б зменшувати ті жорстокі, да, прояви агресії, насильства, які виникають в такій родині. Хочу також сказати про те, що на сьогодні збільшується кількість таких випадків. На сьогодні більше 3966 осіб звернулися саме до органів соціального захисту населення, до органів поліції з приводу того, що є така проблема щодо
домашнього насильства. Ну і ми розуміємо, що після закінчення війни, звичайно, кількість буде збільшуватися звернень. Чому? Тому що на сьогодні багато хто з таких осіб, які страждають від насильства, вважають, що це не є першочерговим. До речі, про обстріли критичної інфраструктури. Багато у нас пошкоджено будівель. І як зараз? Чи працюють, можливо, якісь пункти незламності для таких людей, куди вони можуть звернутися, прийти і отримати свою допомогу? На сьогодні, дійсно, коли людина опиняється в ситуації, коли є відключення електроенергії, враховуючи постійні обстріли критичної інфраструктури, в тому числі і енергетичної так, інфраструктури, коли немає опалення, немає світла, немає зв'язку, що робити? Так? На сьогодні на території Миколаївської області за ініціативи Офісу Президента відкрито більше 200 пунктів незламності. Що таке пункт незламності? Так? Тобто пункт незламності – це спеціалізоване таке приміщення, спеціалізоване такий заклад, в якому є альтернативні джерела опалення, альтернативні джерела електроенергії, альтернативні джерела зв'язку, є можливість зігрітися, прохарчуватися, з'їсти, поїсти гарячої їжі, підзарядити гаджети свої і безпосередньо отримати всі ті послуги, да, які, на жаль, наприклад, в даний час людина не може отримати в своєму будинку або квартирі. Хочу сказати, що в нас на сьогодні більше ніж 200 пунктів таких незламності працює, 133 з них створені при органах місцевого самоврядування, вони створюються при закладах соціального захисту, освіти, також створені на базі пожежних частин, більше ніж 38 таких пунктів незламності функціонує. І, звичайно, на сьогодні підключається бізнес у всіх великих мережах, на автомобільних заправках також є можливість підзарядити свої гаджети, да, тобто і зігрітися. Є такий сайт «Пункт незламності», він так і називається, незламність.org.ua. Можна зайти на цей сайт, передивитися карта, відповідно, і на цій мапі зазначені адреси всіх пунктів незламності, які на сьогодні функціонують, в тому числі на території Миколаївської області. Хочу сказати, що фактично в кожній територіальній громаді є такий пункт незламності, адресу, контакти відповідальних осіб ви можете подивитися на цьому сайті, який працює, і там все чітко зазначено, що є. Також в пункті незламності, щоб так сказати, є аптечки, тобто є необхідний запас медикаментів, і є можливість фактично, і якщо така потреба є, да, то безпосередньо надати першу медичну допомогу. Також в пунктах незламності, якщо потрібно, працюють психологи, які надають психологічну допомогу. Тобто це таке місце, де фактично можна з одного боку зігрітися, да, і підзарядити гаджет, і почувати себе в безпеці, тому що, як правило, такі пункти, в таких пунктах або знаходиться кнопка виклику органів поліції, або вони перебувають під захистом працівників поліції. Чи відомо вам, зверталися такі жінки до пункту незламності саме через домашнє насильство або через якусь іншу проблему? Через такі пункти також є можливість надати допомогу таким особам, ну, в першу чергу, тому що там є психологи, да, також враховуючи те, що є відповідний зв'язок і є представники поліції, також є можливість звернутися за допомогою. Ну і, звичайно, хочу сказати про те, що в разі, якщо, наприклад, у нас є якась критична ситуація, то треба обов'язково телефонувати 102, і при дзвінку в поліцію треба говорити, що у вас не просто якась там бійка, можливо, да, або якась загроза життю, треба говорити, що у вас відповідно є ситуація домашнього насильства, це є відповідний код, який дає можливість виїжджати на місце спеціалізованим службам, вони називаються Поліна, в нас також в Миколаївській області є такий спеціальний загін, який працює, тому це дасть можливість більш кваліфіковано, якісно надати допомогу особам, які страждають від домашнього насильства. До повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну у нас в Миколаєві працював такий заклад, який надавав навіть роботу жінкам, які постраждали від домашнього насильства. Що зараз? Є такі місця? У нас є тісна співпраця з Центром зайнятості щодо наявності вакансій. Я хочу сказати, що на сьогодні кількість вакансій в Миколаївській області вона збільшилася, тому що багато жінок, в тому числі, да, виїхали за кордон або перемістилися в інші територіальні громади, в інші області, шукаючи більше безпечного місця перебування, тому що ми розуміємо, що нас фактично от протягом місяця
не було обстрілів, а так, то постійно ж кожного дня перебувала Миколаївщина, була і місто Миколаїв під постійними обстрілами. Тому кількість вакансій збільшилася, є можливість влаштуватися на роботу. Якщо говорити в цифрах, ви можете сказати, до повномасштабного вторгнення скільки людей зверталося, і от зараз з лютого і дотепер скільки людей звертається до соціального захисту, ну і жінки, які постраждали від домашнього насильства, або діти? Чи є у вас статистика? Так, я хочу сказати про те, що, наприклад, що стосується внутрішньопереміщених осіб, то починаючи з 2014 року до початку повномасштабного вторгнення нас було зареєстровано 8,5 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Починаючи з лютого до сьогодні, станом от на буквально 7-8 грудня, в нас таких осіб зареєстровано більше 110 тисяч. Тобто ви розумієте кількість людей, які бажають отримати допомогу, як внутрішньопереміщені особи, які фактично переміщалися як із інших областей, так і з тих територіальних громад Миколаївської області, де було більш небезпечніше, в ті територіальні громади, де була можливість надати їм більш спокійний притулок. Що стосується, наприклад, осіб, які страждають від домашнього насильства, то до, наприклад, повномасштабного вторгнення, так, таку, за такою допомогою зверталися протягом року орієнтовно 4-5 тисяч осіб. На сьогодні ми вже бачимо більше, ніж 4 тисячі звернень, і це ще не кінець року. Скажіть, будь ласка, хто більше звертаються, жінки чи діти? Залежить від, по-перше, сім'ї, да, від кожної, да, по-друге, від тих населених пунктів, де це відбувається. Наприклад, якщо ми говоримо про місто, то, як правило, звертаються жінки. Якщо ми говоримо про, наприклад, віддалені якісь села, да, то це можуть бути і чоловіки. Треба пам'ятати про те, що ще наша ментальність говорить про те, що чоловіки соромляться звертатися. Як це буде звертатися з приводу насильства, як я є чоловіком. А так, фактично, є такий міф, да, що звертаються за допомогою тільки ті особи, які є соціально незахищеними або є такими, які потрапили в складні життєві обставини. Насправді ситуація насильства, вона може виникнути в будь-якій сім'ї, незалежно від їхнього економічного стану. Коли ми говоримо про насильство, треба розуміти не тільки насильство в форматі фізичного насильства або сексуального насильства. Так? Це може бути економічне насильство, психологічне насильство, як правило, таких видів насильства і випадків, таких кейсів, да, їх набагато більше, але вони більш скритіші. І інколи навіть особи, які страждають від цього, вони не можуть ідентифікувати, що це саме вид насильства. Да. Наприклад, якщо чоловік каже про те, що ти там сьогодні вдягнула коротку юбку, не йди на зустріч з подругами, да, або, наприклад, я добре заробляю, навіщо тобі йти заробляти, якщо я можу тебе забезпечити, залишайся вдома, да, або залишайся вдома з дітьми. Ну, тобто такі різні речі, наприклад, коли не дозволяють навчатися, да, або розвиватися, якщо, наприклад, забирають документи і не дозволяють використовувати картки заробітної плати, наприклад. Да. Тобто, ну, багато є таких моментів. Головне вчасно ідентифікувати це і звернутися за допомогою. Як зараз інформувати населення ну, до такої проблеми, щоб люди не боялися, а телефонували, йшли в ці пункти незламності або зверталися до цих мобільних бригад за допомогою. Кожного року ми надаємо проводимо таку інформаційну акцію, і 16 днів вони, чому саме 16 днів і чому саме в листопаді місяці, да? Починається такі 16 днів 25 листопада, це міжнародний день боротьби з насильством, і закінчується це 10 грудня, це права людини, день прав захисту прав людини. І протягом цих 16 днів фактично кожного дня відбуваються якісь такі знакові події, які привертають увагу до захисту прав жінок, чоловіків, осіб з інвалідністю, День волонтера. От нещодавно був. Тобто всі такі значимі події. Хочемо донести найголовнішу думку, що не потрібно боятися, що тобі не допоможуть. Да? Тобто, як правило, люди не звертаються, тому що вважають, чим мені можна допомогти. Ну, або хтось взагалі вважає, що така в мене доля і так історично склалася, да, як ми говоримо, міфи б'є, значить любить і так далі, так? То ми хочемо донести саму цю думку, що вам можуть допомогти і при цьому не нашкодити. Є в нас гаряча лінія 1547, урядова гаряча лінія. Є гаряча лінія 116-123, це гаряча лінія Ластрада. Я вже говорила, наш телефон, ще раз повторю його, 098-031.
31-31-41. Є можливість звертатися, і професіонали готові допомагати професійно, враховуючи ті особливості, які є в кожній ситуації. Тому головне не боятися, і головне дозволити собі отримати допомогу від спеціалізованих служб.